Мобілізація дітей-чиновників і депутатів, як Кабмін відреагував на запит журналістів, в Україні досить гостро стоїть питання справедливості, особливо у питанні мобілізації. Відтак виникло питання: чи будуть на рівних мобілізовувати дітей чиновників і депутатів, журналісти або з вирішили поцікавитися в уряду, чи планують до Верховної Ради внести законопроєкт, який стосується удосконалення процесів мобілізації. Зокрема, залучення до служби членів родин службовців, що сказали у Кабміні про мобілізацію рідних депутатів, отже, запит був такий журналістів цікавило питання того чи повертатимуть за меж України членів родин мовиться про дітей призовного віку, службовців, які обіймають відповідальне та особливо відповідальне становище в Україні. Щоби на військовий облік стали і надалі проходили службу на рівні зі звичайними військовозобов'язаними громадянами також діти депутатів, на запит журналістів у кабінеті міністрів зазначили, що на рівні законодавства не можуть запровадити обов'язковий облік, а також мобілізацію рідних депутатів, а також чиновників. Зокрема, йдеться про дітей тих українських службовців. Які мешкають за кордоном під час повномасштабного вторгнення, у відповіді на запит зазначили, що можуть діяти винятково у межах тих повноважень, які передбачені Конституцією України, а також законодавством. Також зазначили, що розробником законопроєкту 10378 про вдосконалення мобілізації виступив саме уряд і що його відкликали, щоб доопрацювати. Звернімо увагу, що зробили це через те, що у документі виявили корупційні ризики, водночас у кабінеті міністрів зазначили, що до Верховної Ради подали цілу низку інших законопроєктів. У них пропонують внести зміни до законів про військовий обов'язок, військову службу, мобілізацію та підготовку до неї, до законодавчих актів щодо питань призову, а також звільнення зі служби. Також слід зазначити, що відповідно до статті 93 Конституції України право законодавчої ініціативи у Верховній Раді належить президенту, народним депутатам і кабінету міністрів, додали у відповіді на запит. Звернімо увагу, у запропонованому урядом законі про мобілізацію пропонували вести норму, згідно з якою до 50% службовців категорії та за посадами підпадали б під мобілізацію. Втім, депутати у цьому побачили суперечності Українській конституції. Тож, глава Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Ігор Чернів зазначив, що необхідно розділяти державних службовців і депутатів. Він додав, що відповідне питання має вирішувати Кабмін. Наразі ж у раді працюють над напрацьовуванням альтернативних законопроєктів.